громадська організація співпрацює із активними громадянами та Британською радою. Саме тренінг ми організовуємо з власної ініціативи, а потім проекти, які будуть проходити на фінансування, будуть фінансовуватися Британською радою. Ми організовуємо такі тренінги вже протягом 4 років. На Сихові це вже 3-й тренінг. Загалом у нас близько 20-50 в досвіді кількості тренінгів, які ми проводили, і досить багато проєктів, які підтримані нашими учасниками. До мене вже підходить дуже багато учасників своїми ідеями, порадами, то я думаю, до кінця неділі в нас будуть готові продукти. Маю кілька ідей і хотіла би їх реалізувати, і хотілося б знати практичний досвід, як би це започати. Ми є ті люди, які ми себе оточуємо, відповідно, хотілося б оточувати себе приємними, активними, позитивними людьми, які якраз тут сьогодні зібралися. Я дізнався про цей тренінг завдяки сторінці Сихів Медіа на Фейсбуці. Ну, я зареєструвався, звісно. Дізнатися щось нового, якісь цікаві знайомства, нові знайти, якихось людей по інтересах. Я, знаєте, люблю таке організувати щось, таке люблю. Від тренінгу я очікувала комунікацій, приємних знайомств, їх я отримала. Я думаю, що я отримаю ще більшу дозу крутої і корисної інформації протягом подальшого часу. Взагалі це просто супер. Це я рахую, що це мега круто, що на Сихові приходять такі саме тренінги, такі інформативні подачі для активних мешканців. Це потрібно робити, на мою думку, кожного місяця. Якщо навіть і не залучати коштів і не виділяти, це активувати громаду, надавати інформацію, що вони мають можливість, що все є доступно, що можна об'єднуватися, разом змінювати наших Сихів. Це є дуже важливо. Це просто респект тим всім, хто цим займається.